Попри не надто зимову погоду, українці продовжують святкувати один із найвеличніших днів різдвяного циклу – Василя Великого. Напередодні ввечері до кожної оселі заходили перевдягнені меланки та василі, колядували і бажали господарям доброго року. А на саме свято поблизу міської ялинки зібралися вертепи. Центром міста лунали різдвяні пісні та віншування. Щастя, радості, достатку бажали і нашій знімальній групі. Площа перед міською ялинкою наповнилася кумедними, добрими та дотепними персонажами. Ми тут зустріли меланку, василя, козу, циганів, лікарів, інших домашніх тварин і навіть старого гуцула. Я як такий вже старший гуцул, я хочу привітати всіх гуцулів, коломияни, бо коломияни всі гуцули. І також привітати гуцулів таких Шешур, Космача, і хочу так сказати, як вони там говорять, і гуцули. Ті Михайло, я Михайло, у вас ма Михайло, і так далі, і так далі. Напиймося, хорівочки, як то буде файно. Ця пані приїхала на коляду із Перерова. Костюм підбирала недовго, старі гуцульські речі зберігає вдома. А меланкувати, розповідає, ходить постійно. Відколи я? Це років буде вже, ну так сказати, по правді років 50, бо ми ходили ще давно, що ж не можна було ходити, а наша меланка Перерівська вже ходила. У період різдвяних свят щорічно Коломийщина колядує, меланкує, засіває біля головної ялинки. Цього разу у Писанкове місто приїхало 16 колективів із різних населених пунктів району – Малої, Великої, Кам'янки, Перерова, Джуркова та інших. Старим Новим роком, з Різдвом Христовим, з Василієм, здоров'я, щастя, благополуччя, здоров'я дочекати відтепер за рік, ну і примножувати наші традиції. Також колядували під ялинкою церковні хори Коломийщини. Попередньо, розповідає Любов Михайлишин, відділ культури провів конкурс вертепів. Саме кращі із кращих і виступили перед коломиянами. Головна мета таких свят – це збереження давніх традицій і їх сучасна подача. Ось такою веселою та говіркою є коза із Малої Кам'янки. Ми трішечки осучаснюємо меланку, додали ми і гопак, український народний танець, де козаки виконують з козою. І ми хочемо показати в цьому, що у нас усе прекрасно, от у наших образах. І хочемо це ж побажати всім людям. Чи не найбільш уважними на святі були, звичайно ж, найменші. Діти слухали колядки, розглядали різнобарвні костюми і самі співали різдвяних пісень. Ой, на полі, красиві стаєнька, там Ісусик народився, дитинка маленька. І чую вас цими святами, ви все дочекали від нині зарі, Христос і рождає. Коломияни мали змогу насолоджуватися справжнім театральним дійством. А ще перед головною ялинкою було багато галасу і сміху, адже саме на Василя та меланки чоловіки перевдягаються в жіночий одяг і навпаки. Віталія Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. Оригінальна меланка щедрувала у Нижньому Вербіжі. Яскравий обряд з різдвяними віншуваннями та колядками представили віряни храму введення Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Зініціював все настоятель храму отець Михайло Дзюба. Святкуючи ці різдвяні свята, дорогі у Христі, брати і сестри, ми прославляємо Господа нашого Ісуса Христа колядками, піснеспівами. Прославляємо і тепер, коли ми святкуємо Старий Новий рік, Святого Василія, традиційно вже ходять, меланкують, і ми оці звичаї, традиції нашого народу, а особливо тут в Галичині, як вони гарно збереглися, хочемо це, так би мовити, дати, щоб інші люди, які живуть, знаєте, в різних регіонах України, щоб вони також могли це побачити, щоб вони могли відчути присутність Божу
в нашому серці. Меланка отця Дзюби позбавлена нечистої сили. Натомість серед героїв з'явилися тітушки та беркутівці. Ці образи отець привіз з Києва, адже сам неодноразово бував на Євромайдані. Цікавим є і персонаж лікаря. Для того, щоб президент почув кожного, він збирає допомогу на лікування вух Януковича. Ну і, звичайно, не обійшлося без головного образу самої Меланки. Зазвичай цю роль виконує перебраний на жінку чоловік. До господарів нижньовербіська Меланка приходить з колядою. Далі для ґаздів звучить «Многа еліта», а йдуть колядники з піснею «Хай живе Бандера та його держава». Це теж ініціатива отця Михайла Дзюби. Ми ходимо, щоб ці традиції ніколи не зійшли, щоб вони завжди жили, щоб вони були Богом благословенні і завжди ми могли у своїх серцях прославляти Бога. Це є основа, це є перша причина того, що ці звичаї бережуться, щоб ми прославляли Бога. Це є на першому місці. І тому нехай Господь благословить і на Святого Василія, на Старий Новий рік, щоб Божа ласка була з усіма вами. Христос рождається, славімо Христа! Щастя, здоров'я, чесно, величне, вся коляда! Христос рождається! Щиро дякую! Хай тітушки ходять боком, з новим старим роком!